Вітання, друзі, ласкаво прошу на мій канал. В цьому відео ми розглянемо, як правильно вносити покази газу та світла. Отже, для цього існує два сайти. Це сайт в нашому випадку «Прикарпатобленерго» та особистий кабінет «Нафтогаз». Отже, для цього, перш ніж вносити показники, нам потрібно зареєструватися. Коли будете реєструватися, обов'язково візьміть квитанції за попередні оплати світла та газу. Отже, заходимо на сайт «Прикарпатобленерго». Посилання на цей сайт я даю в описі до відео. Реєструєтеся там і знаходите графу «Внести покази». Вносите теперішні покази. Нагадаю, що це треба робити в кінці місяця. Десь орієнтовно від 28 числа вносите показники за поточний місяць, щоб вже наступний місяць можна було оплатити. І оплата проходить близько 5-10 числа наступного місяця. Отже, вносимо показники. Натискаємо Enter і вже наші показники збереглися. Далі переходимо в особистий кабінет «Нафтогаз», зареєструватися. Там є в них дуже гарна інструкція, відеоінструкція, як це зробити. І заходимо «Увійти». Ну і вверху тут є в нас «Внести показання». Вносимо покази. Підтверджуєте і внесені дані вірні. Отже, наступного місяця, орієнтовно в 9-10 числа, буде сформовано ваш рахунок по показниках газу. Тобто, якщо ми внесли показники газу в кінці червня, то 10-9 цього липня ви можете вже оплатити їх. Отже, що ми для цього робимо? Щоб оплатити показник електроенергії, ми заходимо на сторінку, яку ви бачите на екрані. Посилання буде в описі. Для цього спершу ви повинні зареєструватися на ній. Вводите електронну адресу, пароль і натискаємо «Війти». Отже, ми бачимо тут вашу сплату. Для прикладу можна навіть завантажити рахунок. Як ми це оплачуємо? Можна оплатити двома способами – EasyPay або оплатити PrivatBank. В цьому випадку я даю перевагу оплатити через PrivatBank, тому що у вас вже внесені реквізити, ваший дім. Але якщо ви не хочете, можете просто через EasyPay внести реквізити. Ну, входимо через оплатити PrivatBank. Вже автоматично занесена ваша адреса. Вибираєте будинок, суму і вашу картку, з якої ви будете оплачувати. Це в нас іде myguess.ua. Теж можете бачити посилання, так як ми вносили показники. Увійти. Надалі ми бачимо стан рахунку і до сплати 220 гривень. Маєте кілька варіантів оплати: EasyPay, LiquidPay,
Для різноманітності вводимо EasyPay. До речі, кажуть, що це російська мережа. Чому ж вона так? Я не розумію. Далі проходить стандартна оплата. Вносите номер картки. Підтверджуємо, якщо нас питає, підтвердити через Privat24. Заходите на газ мережі Івано-Франківська філія, бачите адресу, так само, знову ж таки, я ставлю цю адресу у описі до відео і вибираєте оплату. Прямо. А тут вже, бачите, в нас вибору немає, все рівно треба платити через EasyPay, через платіжну систему. Власне, друзі, повторюся, чому я роблю це таким способом на офіційних сайтах. Тому що зразу ви бачите, коли проходить оплата, і можете все прослідкувати, і без жодних затримок. Дякую, друзі, вам за увагу. Сподіваюсь, моя інформація була корисною для вас. І всього вам найкращого.